Здавна в Острозі ширяться чутки про підземельні ходи. Нібито місто перекопане багатоповерховою сіткою таємничих переходів, у які всі, хто б не потрапив, гинули. Існує легенда про єзуїтів, які наприкінці 17-го сторіччя послали туди хлопця-злодія, якого засудили до страти. Юнаку пообіцяли життя, якщо повернеться із підземелля живим. Йому дали факел, обв'язали мотузкою і домовилися про спеціальні сигнали. Якщо трапиться якась знахідка, смикнути один раз. Якщо спуститься на поверх нижче – двічі. У випадку небезпеки – тричі, щоб його витягнули нагору. Хлопець довго йшов, час від часу смикаючи за мотузку. Після його сигналів єзуїти нарахували 6 поверхів. Раптом мотузок неймовірно засіпався. Юнака ледве живого витягнули до верху, але вже не хлопця. До мотузки був прив'язаний старий дід, який ледь нагадував молодика. Його довго відходжували, перш ніж він заговорив. Коли спитали про те, що бачив, куди ведуть ходи, то почули відповідь глухим потойбічним голосом. «Можете мене повісити, але що бачив, не скажу». Після того двері вирішили замурувати. Але й це не вдалося. То робітник помре, то цегла зникне, то цемент розлазиться, як варення. Тоді двері забили, а у Другу світову війну туди кинули бомбу і прохід завалило.